прийшов до висновку, що існуючі політики, депутати, чиновники, в більшості своїй, ну їм байдуже, що думає про них суспільство. В нас оця тема якась якби табу в громадському середовищі в ЗМІ. Ми владу не можемо, ми тільки можемо контролювати, ми можемо з боку, а влада хай займаються інші. І така якби позиція, така сурміцька, так, давайте про вибори не говорити, це ж не гарно. Ми волонтери, ми громадські діячі, ми робимо багато справ, а як будемо говорити про вибори, то нас зрозуміють. Як на мене, це програшна позиція, тому що тим користуються власне політики діючі, які кажуть, не лізьте у владу, це брудна справа. Так, так, ми не ліземо, стоїмо з боку. Або кажуть, ага, ви робите, тому що ви хочете вибори, наче ви погані. Їм це можна, а вам це не можна, так? Я розумію, що навпаки, певний процес і зміни відбуваються в країні після Майдану. Так, є зради на війні, є політичне зрадництво, да, нашу країну псевдореформатори насправді тільки грабують, ніяких реформ глобальних не відбувається. Але якщо придивитися, то наша країна реально змінилася. Люди, які займаються громадською діяльністю, волонтерською діяльністю, політикою на місцях, вони мають зрозуміти, що від їхніх рішень багато що має залежати, зокрема на місцях, якою буде влада, якою буде підтримка армії, яка буде потім в перспективі і центральна влада. От стається таке, от трапилося от зі мною таке нещастя. В 2010 році я став депутатом, нічого про це не знав. Але зараз я розумію, що ті, хто прийшли туди, вони попали в пастку. Бо вони, прийшовши туди, не розуміли, що це таке. Вони не розуміли, що депутат – це коли він в Раді – це одне, а як тільки він вийшов з Ради – це інше. Друге, вони не розуміли, що таке влада, і вийшло так, що опозиція, вигравши вибори в 2010 році, отримавши 44 крісла в міській раді, програла їх через місяць, через те, що не знала, що таке карта влади. І третє, для чого нам обирати кожного разу чесних, ще чесніших, моральніших, якщо нам потрібно створити систему, в якій неморальна людина, по-перше, або не зможе працювати, або не зможе завдати таку велику шкоду. Напевно, що в кожного громадського діяча зараз ну, не просто є потреба, є обов'язок ну, дійсно не займатися виключно там якоюсь критикою і так далі, а йти і пробувати заходити в цю владу, в органи місцевої влади, ось, і брати на себе відповідальність. Тому варто всім йти, варто нашими середовищами, от, незалежності від партійної приналежності, все-таки обговорювати, вплоть до того, що домовлятися і спільно ламати ту систему. Якщо людина йде з громадянського середовища, вона вже має певний попередній досвід в ньому, і вона вже має якийсь багаж знань. Ще плюс фаховість в державному управлінні, яке на сьогодні дуже величезна проблема. І волонтери, в тому числі, як люди, які довели, що вони щось знають, що вони щось вміють і що вони спроможні організовувати, буде величезний плюс. З найрозкішним, що волонтера може вчитися нікчемний депутат, і з професійного політика може вийти гарний волонтер. Тобто це не факт, що якщо людина вийшла з громадянського суспільства, що це супер. Ми маємо приклад по виконкому. Там теж є представники громадянського суспільства. Але це хороша передумова. Передумова супер, передумова супер, але не можна покладатися лише на чесність. Я підтримую Андрія, а що далі буде з цими людьми? І розклад, ну ви бачите, очевидний зараз. От проходять вибори, в нас формуються дві групи впливу. Це група Єрмєєв, Романюк, і вона сформується, хочете ви цього чи ні. І друга група – це палиця, і, ну, відповідно, ті, хто навколо нього. Ми зайдемо, точно зайдемо, не знаю, 5, 7, 10, 15 чоловік. І це є шанс реально зараз створити групу впливу, групу протидії одним і іншим. Тобто, щоб мати вплив і на тих, треба бути цілісним ядром.